Спочатку випив, потім сів за кермо. У Сєвєродонецьку, що на Луганщині, поліцейські не без пригод затримували водія на підпитку. Спочатку кермувальник на вимогу правоохоронців зупинив автівку та навіть зізнався, що випив. Ну, не можна управляти транспортним средством. Не розумію, я випив сьогодні, ну я випив. Ну, я не знаю, випив чи не випив, я документи у вас не бачу на право управління і те, що ви взагалі можете управляти транспортним средством. А потім водій раптово дав газу. Після недовгої погоні все ж зупинив машину та зачинився в салоні. Виходити відмовився, лише показав права. Поліцейським довелося розмовляти із порушником через скло. По факту того, що ви управляєте даним транспортним средством, нарушили пункт правил 9.2а ПДР України, за що є відповідальність по часті 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правонарушення. А ще, аби не втрачати час, водій вирішив допити пляшку горілки прямо на очах у патрульних. Після двогодинної вистави кермувальник все ж таки вийшов з автівки. На водія правоохоронці склали два протоколи за кермування в стані сп'яніння та невиконання вимог про зупинку. Далі вже суд буде вирішувати, як покарати водія. Цей кермувальник – лише один із багатьох в Україні, хто випивав під час їзди. Статистика невтішна. За 4 місяці поліцейські зафіксували вже 285 випадків серйозних аварій, що сталися з вини саме нетверезих водіїв.